Христос посеред нас. Дорогі наші телеглядачі, сьогодні на Божественній літургії ми почуємо притчу про багача та бідного Лазаря. Саме тут Господь ясно показав, як багач витрачає все добро лише на своє задоволення. А бідним не допомагає і не думає про вічність своєї душі, і за це буде засуджений і не отримає блаженства в майбутньому житті. А ми маємо знати, чи ж, який терпляче та з покорою і без нарікання переносять страждання, отримують вічне блаженство, життя у Царстві Небесному. Сьогодні Свята Православна Церква почитає святих – преподобного Ілларіона Великого, який жив наприкінці IV століття. Перенесення мощей святителя Ілларіона єпископа Меглінського та подвижника і аскета XI століття преподобного Ілларіона Схимника Києво-Печерського. Навчитися бути угодним Богові – таке головне завдання в своєму житті поставив перед собою святий Ілларіон. І дорогою до цього стала полум'яна молитва, суворий піст, постійна боротьба із внутрішніми помислами і щоденна духовна робота. На тернистому шляху подвижницького життя святий Ілларіон зустрів вчителя і наставника, одного з основоположників чернецтва на Русі, святого Феодосія Києво-Печерського. Маючи живий приклад для наслідування, преподобний Ілларіон обрав стезю відлюдництва, тож творячи зосереджену молитву та будучи у затворі, переписував духовні книги в келії преподобного Феодосія. А працюючи на самоті та співаючи псалми, він молитвою своєю обіймав увесь світ. Благодатний дар зцілювати духовні і тілесні хвороби, який отримав святий, діє по сьогодні. І свідчить, що життя цього угодника Божого дійсно привело його до головної мети – святості і безконечного перебування з Господом в обителях небесних. У сьогоднішній недільний день ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких називаємо Аркадій, Павліна та Пелагія. Возлюблені брати та сестри, існує духовний закон, який повинен виконувати кожен православний християнин. І полягає він у трьох простих словах. «Змиряйся, терпи і не впадай у відчай», – так повчає нас протоиерей Сергій Філімонов. А свята неділя нехай буде для кожного із вас благословенна Господом.